На минулому засіданні розпочали досліджувати письмові докази і, власне, цього разу процес продовжили. Також допитали судмедексперта, до якого у захисників обвинуваченого був ряд питань. Далі перейшли до речових доказів та відеоматеріалів. Це тільки одяг потерпілого і одяг обвинуваченого, так? Так, ваша честь. Яка ваша позиція? Є необхідність кожний доказ досліджувати, доставати, обов'язати? Ми досліджували протоколи огляду. Так, ваша честь. Ну, для мене особисто немає, так як в минулому судовому засіданні, так і під час судового слідства все оглядалось, всі знайомилися. Враховуючи те, що на жодній з вказаних речей немає жодного сліда, жодного доказу причетності до шкафу, вважаю, що дослідження таких доказів є. Тобто ми можемо обмежити з тим, що ми дослідили письмові документи, це переконано. В вказаних доказах немає жодної докази, жодного ознаки причетності до шкафу до цього злочину. Оскільки суддівська колегія попередньо вивчала протоколи огляду речових доказів, то за спільним рішенням сторін перейшли до допиту обвинуваченого. Він детально розповів свою версію подій ночі, коли було вбито Михайла Глебу. За словами обвинуваченого, він разом з таксистом з майже 12-ї години ночі шукав свого батька. Ми з ним виїхали у... Не пам'ятаю, ми поїхали з ним у Подгоріно зразу. Як і чесно, не пам'ятаю. Тобто, момент вже давно було, чесно. Ми з ним поїхали, коротше, в Подгоріно із Васю. Він мене там поставив, кажу, я ще пішов до знакомих, кажу, своїх. Кажу, ти провезися, кажу, у Ліфіні до мене додому, кажу, може, тато вже прийшов. І він, кажу, дома вже, кажу, я тобі буду йти, типа, на встречу по-русски, забереш його, кажу, прийдеш сюди за мною, і кажу, ми поїдемо, так і будемо. Колегія та адвокати потерпілої звернули увагу на те, що у обвинуваченого на час убивства було кілька телефонів. З 18 години до 22:45 у вас активні розмови кожні 2-3 хвилини з абонентом. Так. В період з 22:45 до ранку у вас було тільки один телефонний дзвінок від Віктора Чека. Так. З яким ви розмовляли вночі. О! 8:29 вам телефонує ваш батько. 8:29? Так, ранку. Де ви були? Дома. Якщо вам батько ваш телефонував, що шукав вас, чи що? Може він вже був у міліції, може він вже з міліції мені дзвонив, я не помню, кимку його забрали, розумієте? Ну, згідно ваших показань, спочатку ви віддали на телефон батько, і спочатку да. Батько пішов, потім ви пішли, да, так? Так, ну, чого батько дзвонити на ваш телефон, що ви в нього шукав? Я без поняття. Також обвинувачений повідомив, що після затримання з ним поводились неналежним чином. Дайте мені подзвонити, ви покличте тата мені, ну, привіли, що... Бо до мене адвокат не йде, каже, ну, адвоката не є, кажу, дайте мені адвоката, не є. Кажу, дайте мені подзвонити туди, не до мене. Тобто це від моменту вашого, начебто, запрошення до відеополіції, до моменту розгляду судом по питанню про обрання запобіжного заходу. Чи давав вам... якусь їжу за цей час. Не їсти, ні, ну ти стаканчик повинен. Наразі ж на наступному судовому засіданні прокурор передасть до суду новий обвинувальний акт. Саме ж засідання відбудеться 3 жовтня о 14:00.